вижила, вона не дає можливість приймати відповідні управлінські рішення. Вона породжує незрозумілі конфлікти, вона підміняє поняття, і вона створює хаос, де по великому рахунку ми не можемо знайти приміщення до обласної лялькового кукольного театру. Як глуху стіну, ВДТ звільнилося, величезний кіноконцертний зал, ніяких питань нема. Породжуючи відповідні конфлікти відносно цього, я хочу вам доповісти, що вчора, після попередньої консультації, ми внесли на розгляд обласної ради пакет з трьох рішень, які передбачають до обговорення і просимо підтримки реорганізації управління спільного комунального майна в Вінницькій області шляхом його ліквідації, створення ліквідаційної комісії, наведення порядку, що в нас є з майном. Друге, створення підприємства комунального, яке буде займатися експлуатацією комунального майна. І третє, збільшення чисельності і створення в складі апарату обласної ради окремого управління з питань комунального майна, яке буде займатися питаннями управління. Ми повинні розділяти функції управління майном і функції експлуатації. Я розраховую на розуміння, тому що я вчора там побачив вже одні з газет, вже починають говорити, чув грім, та не знаю, де він. Ми повинні навести порядок, система повинна працювати ефективно.